Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами я буду готувати салат з молодої капусти з секретною заправкою. Для цього нам необхідні такі продукти. Капуста молода, зелена цибуля, оцет винний, сік лимона, морква, гірчиця діджонська, мед, зелень та йогурт. Отже, дрібно капусту нашатковуємо, солимо її, перчимо. Додаємо винного оцту та переминаємо. Зелену цибулю нарізаємо. Додаємо до капусти. Додаємо трошки кропу порізаного та моркви натертої. Готуємо заправку. Для цього беремо рідкий мед, травневий, додаємо гірчицю, сік лимона, та йогурт. Йогурт додаємо без добавок. Перемішуємо нашу заправку. І заправляємо нею салат. Тепер перемішуємо. Швидко подаємо. Цей салат ми можемо подавати до страв з м'ясом, до шашлика. Викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленою цибулею. Наш салат з молодої капусти секретною заправкою готовий. Смачного!